Деякі вже пофасовані на відправочку, деякі тільки підготовлюються до відправочки. Також на відправочку готується щілина підлога для батьківського поголів'я курей. Тут на нього ставиться сіточка, можна використовувати як і для молодняка. Кому цікаво, переходимо, пишемо, підскажемо, що, куди і наш. Там установочці. Прийшли на 4 гнізда, це зміночка. Все змінює.